My alphabet. P, Q, R. Hello, my dear first graders. Доброго дня, першокласнички. Продовжуємо сьогодні цикл наших уроків за підручником Fly High 1. Сьогодні ми з вами продовжуємо його з допомогою алфавіту. Будемо з вами вчити алфавіт продовжувати. Сьогодні ми з вами вчимо наступні три літери. P, Q та літера R. Працюватимемо на сторінках 64, 65 нашого підручника. Ну і, звичайно, будемо працювати на відповідній сторінці нашого Activity Book, робочого зошиту. P. P. Panda. Q. Q. Queen. R. R. Rabbit. Літера, the letter. P, назва літери P, sound P, звук P, як у слові panda, panda. Літера Q, the letter Q, sound qu, qu, qu. Літера Q, але звук qu, qu. Queen, королева, queen. Літера R, а звук R, R, rabbit, rabbit, кролик. Вправа друга. Find and circle. Знайди і обведи. Знайди літеру, яка дає звук П. П. Це літера П. Знаходь, будь ласка, літеру П у кожному рядочку ботії і промовляй. П. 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 Маленько і так само велико. Будь ласка, знайди і обведи до кінця рядочку усі інші. Далі. Звук КВИ дає літера Q. Знайди літеру Q маленьку. Ось вона маленька, як пишеться. Q маленька. Не переплутай її жодною іншою літерою. І Q велика. Ось Q велика. Їх дуже багато, тут літер Q. Ну і ще одну, будь ласка, самостійно обведи. Звук R, літера R. R, маленька літера R. Знайди таку саму літеру А до кінця рядочку. І R велика. Обведи і знайди літеру А велику до кінця рядочку. Task 3. Вправа третя. Find and circle. Знайди і обведи. І так. Літера P велика. P маленька. Літера Q маленька. Q велика. А ну літера P, ось вона ще, так? В принципі. Find and circle. Далі. Q. У нас маленька, Q велика, і ось ще раз Q маленька. Літера R. R маленька, і R велика. P. Panda. Q. Queen. R. Rabbit. Вправа четверта. Find and write. Знайди і запиши. Then say. Давайте з вами повторимо нашу абетку, яку ми вже з вами, скільки ми вже з вами вивчили. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Ой же, скільки літер ми з вами знаємо. А тепер необхідно деякі літери, пропущені, підставити до наших слів. Ball, dog, fish, horse, panda, літера P, ту, яку ми сьогодні з вами вивчили. Зараз я її напишу ще раз, спробую написати, щоб було зрозуміліше. P, apple, car, літера C, goat, egg, queen, королева, сьогоднішня літера Q, rabbit, monkey, мавпочка, nurse, медсестра, orange, апельсин, kite, літера K, lorry, jelly, insect. Давайте ще раз я літеру K напишу, щоб було зрозуміліше. Так. Ось так. K, kite.
Окей. Ну, а зараз давайте з вами проспіваємо чантик. Проспіваємо чантик з тих літер, які ми вже з вами знаємо. І ось скільки нам залишилося до кінця вивчити літер. Тож взагалі трошечки, правда? Декілька уроків, за декілька уроків впораємось. Переходимо тепер до нашого activity book робочого зошиту. Вправа перша – look and say – поглянь і скажи. Отже, P – p – panda, Q – qu – queen, R – r – rabbit. Дивіться, будь ласка, як ми прописуємо маленькі літери. Так, P, Q та R. А тепер пропиши їх самостійно у вправі другій. Спочатку обведи і допиши до кінця. І вже можеш прописувати слова повністю. Панда, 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 панда. Q, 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 прописав до кінця рядочку. І тоді пиши слово queen, адже зі слова queen ти вже знаєш усі літери, крім літери U, яку ми ще за тобою будемо вчити. Так само слово rabbit, дивись, усі літери тобі вже знайомі. Крім літери T, яка вже прописана. Пропиши, будь ласка, обведи слово rabbit. Вправа третя. Match and write the missing letters. Поєднай і напиши пропущені літери. Ну, одразу ми бачимо rabbit. Я чомусь на нього звернула увагу. Rabbit. Дві літери B у слові. I. Rabbit. Далі. Queen. Ой, зараз хвилиночку. Літера Q. Queen. Будь ласка, акуратно напиши так, як це дається вам у вашому activity book зошиту, рівнесенько. Далі, останнє, це у нас panda, панда. Ей, ей, панда. Окей, well done. Записали пропущені літери і поєднали з зображенням. Ну і так само виконай вправи з великими літерами. P, Q, R. Пропиши, будь ласка, ці літери і слова з ними. Вправа шоста потім. Read and write. Пропиши, прочитай і напиши. Look, a panda. Поглянь, панда. Напиши цей вираз. Обведи, будь ласка, літери і слова у цьому виразі. Ну і потім напиши літери, які ти знаєш. Повністю запиши абетку до літери R, яку ми вже з тобою вивчили. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Будь ласка, пропиши великі літери та маленькі літери. Ось вони є у нас усі на сторінці 65 нашого підручника. А на сьогодні все. The lesson is over. Дякую за увагу, до нових зустрічей. На наступному занятті ми з вами поринемо у світ pets, домашніх улюбленців. Будемо говорити про них, про наших молодших друзів. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Goodbye!